Приїхали сюди за очками, сподівалися на це, але, на жаль, в кінці пропустили. Вдалося, думаю, втримати ваших швидких нападаючих. Не так багато у них було сьогодні вибігів туди, в вільні зони. А що не вдалося реалізувати свої полумоменти. Плюс ми хотіли трошки більше тримати м'яч в себе. А в кінці взагалі вийшло, що збились на довгі передачі. Перший тайм у нас був такий, дуже довго ми розкачувалися, дуже довго ми включалися в гру. Хоча і в першому були моменти, в Різника два виходи один в один, Хруставка головою пробував. Ну, були моменти, але по першому таймі ми точно не награли на забитий м'яч. А в другому таймі хлопці розбіглися і пішли моменти. І не можу сказати, що ми переіграли Чайку, але своєю активністю ми їх подавили.